що? Представляй, Тетяна. Представляю. Ріту Шайнога, майстер з йоги, завітала до нас сьогодні, і Лоліта Каймаразова, перекладачка. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, перше запитання, можна я задам, воно логічне. А як довго Ріту мешкає в Миколаєві? Ми знаємо, що вона приїхала з Індії. От розкажіть нам свою історію. How long have you been here in Миколаїв? Now this almost a year. Рік вона мешкає рік. Тут в Миколаєві. Uh-huh. Так, ну, значить, ви вже так приобщились до нашої культури, до Миколаєва, напевно, вам подобається. І я думаю, що ви, як ніхто краще, можете розказати нам про йогу. Йогу, яка сьогодні стає однією з таких із найпопулярніших культур, як багато хто її називає. І от хотілося запитати, ось в Індії, да, ви мешкали в Індії, йога – це для людей захоплення, або спорт, або релігія, або культура, що? What is yoga in India for Indian people? Is it a hobby? Is it a sport? Is it a religion? Or is it a culture? Yoga originated in India around thousands of years ago. When it was originated, it wasn't like a religion. It's more like your spiritual enhancement. Йога зародилася взагалі-то в Індії тисячі років тому, і вона спочатку це була такий духовний пошук. Вона зародилася для духовного пошуку, для духовного саморозвитку. Коли йога вже стала таким спортом, захопленням, можливо, в Індії по всьому світу, і на вашу думку, чому саме йога починає так захоплювати людей? Why people are so fond of yoga? What do you think of it? See, nowadays it's a modern times, so every person, most of the people across the globe, they only want to get into the yoga for physical fitness, stress relief, emotional and physical, a holistic balance. Ну, тому що це сучасний час, ми живемо в сучасному ритмі життя, і тому для багатьох людей це насамперед йога для того, щоб зняти якісь певні стреси, бо життя повне на стресів, і це як певний спорт, це для того, щоб отримати баланс. Ну от зараз його виступає дійсно як спорт. Чи потрібна якась спеціальна підготовка? Можливо, духовна, моральна чи фізична? Is it need to a special special to be just a minute, please, I forgot the word. Do you need how? Excuse me, how to translate it? Who can make yoga? Maybe age, old people, young people, children. Who can to begin start yoga? Age no bar for yoga. Any person can come and get into yoga. This only your choice how to you want to have a specific way of life, right? See, in modern times we cannot deny that all modern era is only full of stress. Basic thing is stress. It depends on how children growing in their families also. If family has adopted as a tradition, they take it like this only. Ну це залежить взагалі-то від родини. Якщо в родині це культивується, то діти будуть також долучені до цього. Ну а взагалі-то все залежить від людини. Це ваш вибір. Чи займатися, чи не займатися йогою. Дещо про види йоги хотілося б дізнатися. От, може, з якої краще розпочати, до якоїсь потім дійти? От трішечки про види йоги. Tell us please about the different kinds of yoga. See, India traditionally a yoga country, and many teachers in India, they integrate lessons on like Ashtanga yoga, Hatha yoga, Bhakti yoga, Karma yoga, or Kundalini yoga. There are many different types of yoga. Ну, в Індії дуже багато видів різних йоги, і хатха йога, і аштанга йога, і кундаліні йога, і бхакті йога. Ну, дуже багато. А ось хочу спитати, ви вже рік в Миколаєві живете. Яка йога, от який вид найпопулярніший серед миколаївців? Наскільки от вони полюбляють займатися цим видом спорту? What is the favorite kind of yoga in Nikolaev, if you know it? See, I don't have many experience of like exploring yoga in Nikolaev. I only
I don't know about this. I don't know exactly in Nikolaevod they practice for yoga. Ні, вона не знає, тому що немає в неї такі, скажімо так, такого досвіду спілкування з різними видами йоги в Миколаєві. Вона практикує інший вид йоги. А все таки, з якої от рекомендаціями варто розпочати йоги? От з якого виду для початківців? Хто ще ніколи не займався, не був причетний не до спорту, а от хоче поринути цю культуру в цей світ? От з якого виду краще розпочати? Чи можна з будь-якої? What kind of yoga is it good to start? What do you think, or what you can recommend? See, when I started yoga, I already know that there are many different types of yogas, people still practicing in yoga. But then I come to know about Kundalini yoga. And I now it's been 30 years that I have been practicing this yoga, and I feel very peaceful and balanced in almost all aspects of life. It really helped me in a more concrete way. Ну, вона може сказати тільки про себе, що вона, коли вона розпочинала практикувати йогу, вона почала з кундаліні-йоги. Mm-hmm. І це робить її дуже збалансованою, це допомагає їй у житті і робить її, скажімо так, наповненою злагодою, любов'ю, миром. Mm-hmm. А от хотілося трішечки у Ріту запитати про її графік життя. От як часто вона займається йогою, як починається її ранок, день, от, і щоб тримати себе в балансі в духовному і фізичному, зокрема. How do you start your day, for example? Tell us about the schedule maybe of your day. When do you practice yoga during the day? See, when I first thing that when I woke up in morning, I go wash my face and then I sit for yoga. My first thing is to start a day with maybe spending 15 or 20 minutes for yoga. Mm-hmm. And after this, I start a daily course of my life. But, спочатку 15 чи 20 хвилин вона приділяє йозі, а хоча день розпочинається з звичайного, вона встає і вмивається, а потім вже приділяє там на заняття йогою, а потім як звичайний день починається. Mm-hmm. Mm-hmm. Так. Хочу спитати, чому варто людям займатися йогою? Чому ви радили б займатися йогою, можливо, і як часто на тиждень треба приділяти себе цим заняттям? Why do you recommend to practice yoga for people, and how often do you recommend to do it? See, why this really very good question that why we need yoga? Because we can think that we are very satisfied. People, I come across many people. They say that we have been talking about yoga. They say, why this need? I'm very happy. I don't have any stress. Why this need? Взагалі-то виникає перше питання, навіщо займатися йогою? Навіщо мені займатися йогою? Я і так щасливий, в мене немає особливих проблем. От чому мені потрібно займатися йогою? Так, може виникнути таке питання у людини. See, thing is that really we don't know the meaning of our life. What, why we are here? For what purpose we are here? Or maybe I cannot deny that in everyday life we come across many of challenges, problems that really make us unreasonably reactive. How to control this? Like, we all are professional people. Sometimes we come across professional challenges and we get, what need do? Or we come under a very great stress or pressure. If you try yoga in a, maybe only need spend 1 or 2 minutes, mm-hmm. or only if you try yoga, you have better solutions for your self-enhancement. You are not about to seek solutions in the outer world. Your inner self will give you all the solutions. Тому що повсякденному житті ми зустрічаємося з дуже багатьма проблемами і це так би визовами, з російською мовою, напевно, визови. Ось, і ми починаємо реагувати на це, ось для того, щоб знайти для себе найкращі рішення для будь-яких проблем, з якими ми стикаємося в повсякденному житті, нам потрібно спробувати позайматися йогою, аби
ось знайти ці кращі виходи і збалансувати якось себе. Можна запитання від глядачів наших? І ще Ріту сказала на початку, це те, що ми не знаємо взагалі то значення нашого життя. Ось ми не знаємо, навіщо ми живемо. І аби для цього, якщо ви будете відчувати в себе такий духовний пошук, займіться, будь ласка, йогою. Нічого. Вона відповість вам на ці питання. Класс. Ну, запитання глядачів, да, можно я поставлю. Если можно российскую, есть ли какие-то ограничения для занятий йогой? Несовместимые интересы, противоречащие влечению йогой, возможно, питание, образ жизни, мысли, поведение или профессии? Is there something that can be like an obstacle to start yoga classes or practice yoga? I don't, what do you say? Are there any obstacles or something that you can't start with yoga? Yeah, that I have never experienced like this, because see, to be born in India is a great privilege. Because India, you are free to do anything. India respect. India is a multilingual. And maybe I didn't translate well. For people, is there some obstacle? Maybe some religion or some food? Indeed. Obstacles can be many. See, worst obstacle can be your mind. Першою такою. Першим, що може заважати вам займатися йогою, це ваш розум. This your mind. Why? Чому? I tell you. See, why mind, what is mind? Mind is a myth, okay? And in this era, we want to be special, okay? We want to be special, but we follow others. We don't follow a different route of life. We follow maybe we are more inspired by our friends or professionals, or maybe really we, in one or another way, we really want to impress people. Like, okay, if some very influential person come and say to you, I do this. Okay, maybe this will be beneficial for me to be in the good book, so I do this. We don't think what we need. Ну, ми насправді не знаємо, що ми насправді бажаємо, бо ми йдемо за іншими людьми, можливо, за їхніми вподобаннями, за їхніми ідеями, але що потрібно нам, чи знаємо це ми взагалі? Йога – це не те, що треба повторювати за іншим, це треба самому до цього прийти, так виходить. Пізнати себе, зрозуміти себе. Я знаю, що Ріту підготувала майстер-клас для нас наостанок. Прошу. You can show your masterclass and tell me that maybe the kind of yoga that you are going to show us. Okay, see, today I would take an opportunity to tell you a little bit only about Kundalini yoga, or we say the Sahaj yoga. Про кундаліні йога вона буде розповідати, або сахаджа йога це називається. Сахаджа means born with you, that when you take birth, it was already with you. Сахаджа йога означає, що це народжене з вами, це дано вам з народження. А йога означає з'єднання. Yes, yoga means that union with divine. З'єднання з божественним. Now, what this Sahaj Yoga actually is? Sahaj Yoga, it's a very simple, effective meditation technique that was being developed in 1970 by Srimataji Nirmala Devi. Це техніка медитації, яка була розроблена професором і жінкою з Індії Шріматаджі. Okay, and this Kundalini energy, it lies dormant at the base of our spine, in our 3.5 coils. Ця енергія, яка називається Кундаліні, вона в нас спочиває, скажімо так, в нашому, я не знаю, як це українською мовою, російською мовою це крістець, ось так, завернута у 3.5 оберти. And when this Kundalini energy that awakens, we get our self-realization. That's only the thing. Коли ця енергія прокидається, ми отримуємо свою самореалізацію. Yes. See, what we need to do, we need only to open our hands like this, because these are channels. Ну, давайте зразу спробуємо відчути нашу енергію кундаліні. Ось так просто поставте свої... Ну, глядачі також можуть з нами повторювати, вони можуть поставити так ось свої долоньки. І спробуємо, що ми зараз спробуємо? What we need to do now? Yes. I only request that for one minute, try not to think anything and only try to experience this.
Ми просимо вас нічого не думати, хоча б на протягом однієї хвилиночки, і спробувати щось відчути на ваших долонях. Okay. And close your eyes because outside this very big commotion, okay? І, будь ласка, на одну хвилинку закройте ваші очі. And you only need to feel what you are feeling. І спробуйте відчути. Не думати і відчути. Wow. Very interesting, really. А можете зараз розказати, що ви відчуваєте на долонях? Тетяна? У мене все, знаєте, наче тепленьке щось. Я не знаю, чомусь посередині. She feels warm. Warm. That's very nice. If you are feeling warm or cool vibration, that means your center channel, it has been activated and these are the sensations. What are telling you that Kundalini is raising and it is in the process. Ви можете відчувати або прохолоду, або тепло. Це означає, що кундаліні почала підніматися вашим центральним каналом. Mm-hmm. Вона почала активувати парасимпатичну систему вашу нервову. І ви можете це відчувати ось на долонях. And if you ask only that, Shrimadji, give me my self-realization, maybe you can feel more better. Ви можете попросити назвати вашу внутрішню енергію вашою матір'ю, сказати: мати, будь ласка, дай мені мою самореалізацію. Mm-hmm. Отак ось звернутися до неї, бо вона материнська енергія. Inside you have to say only. Внутрішньо попросити її. Mm-hmm. Або назвати її Шріматаджі. Це так індійською. Свята матір перекладається. Mm-hmm. Це такий дуже внутрішній процес. Я розумію, що це треба краще зробити вдома, наодинці, так спокійно сісти, так, Так, якщо, можливо, хтось із глядачів захоче більш докладніше дізнатися про сахаджа-йогу, можна пошукати в інтернеті, в нас є центр сахаджа-йоги в Україні, sahajayoga.org.ua, будь ласка, там можете поекспериментувати більше. If you can touch my hands, you can feel these, the good vibrations. Доторкнися. Ви можете, якщо ви доторкнетеся до її долоні, можете відчути. Ну, ні, напевно, ось так треба. Так. Що ти відчуваєш, Тетяна? От. Ні, а йде тепло. Warm? Мені тепло йде. She feels warm because her warm vibration. А тому що ви відчуваєте. Це моє тепло, так? Так, бо я дійсно відчувала тепло таке досить. This means that now this awakened, if you can come to our classes, this will be very grateful to help you to explore a new world for you. Дякую вам. Можете завітати до наших класів. Ну, це просто означає, що ви можете, якщо захочете, можете надалі дізнаватися. На жаль, час дуже короткий, але знаєте, що я хочу сказати? Що оскільки я живу, я дуже багато разів читала про йогу, там і реклами запрошували, але так мене ще ніхто ніколи не зацікавлює, як ви сьогодні. Це я кажу чесно. Thank you, it's wonderful meeting, wonderful talking, excellent. Рітуша Йнога, майстер з йоги, Оліта Каймаразова, перекладач. Дякуємо вам, що завітали до нас. Гарного вам продовження дня. На жаль, часу дуже мало, але я тепер точно спробую і буду пробувати вдома.